О, як круто. Тунель під річкою. Не уявляєте зверху, тече річка, а тут тунель і для велосипедистів. Ну, пішки тут безмістовно ходити, це дуже далеко. І всі такі на великах. А, ну так, поруч ще йде автобан. Широчезний. Я просто його не встиг зазняти. І другий кінець тунелю. Можна, звичайно, по сходах іти. Рівно хвилину. О, це вже інший тунель. Тут веселіше, більше людей. А все через те, що він виходить вже до фактично самого центру Антверпена.